Слава Ісусу Христу, улюблені в Христі! Вітаю вас, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 21 червня 2013 року. Цього дня католицька церква візантійського обряду творить пам'ять про перенесення мощей святого Теодора Тирона до його рідного міста Євхаїти. Таким було його передсмертне бажання. У своїй похвальній проповіді святий Григорій Ніський просив у святого Теодора заступництва такими словами: «Як вояк брони нас, як мученик промовляй за нас, проси миру, вчини так, щоб завдяки твоїм молитвам і твоїх побратимів не ширилися єресі, а християнська держава стала плодючим полем». На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Івана з 17 глави, з 18 по 26 стишок, в яких є такі слова: «Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лиш за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав. І славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно так само, як і ми одно. Я в них, і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що послав єси мене, та й ізлюбив їх, як ізлюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені передав, перебували там, де і я, щоби й вони були зо мною та й бачили мою славу, яку ти дав мені, бо полюбив єси мене перед заснуванням світу. Праведний Отче, світ не спізнав тебе, але я тебе спізнав, а й оті спізнали, що послав єси мене, і об'явив я їм твоє ім'я, і об'являти буду, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них». Та не лише за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав. Напевно, важко зрозуміти єдність усіх, коли постійно ведуться розмови про приватність. Ба й навіть в середовищі християн єдність не сприймається цілком адекватно. Доволі згадати про те, наскільки ми щиро сповняємо 10 Божих заповідей та церковні приписи. Бо ж дехто вважає, що це тільки приватна справа кожного. Насправді ж, якщо подивитися на проповідь апостолів, то побачимо, що всюди, де вони несли благу вістку Христового Євангелія, то там засновували церкви, тобто спільність багатьох. І ця спільність і дала можливість і нам увірувати в Христа. А оскільки основою вчення Ісуса є любов, то саме завдяки єдності нею можна ділитися, а в приватній виокремленості духовного життя ми виховуємо в собі просто егоїста. Кров без любові викупить не може. Леся Українка. Нехай же сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що полюбив нас і дав нам у своїй благодаті втіху вічну і добру надію, врадує серця ваші та зміцнить у всякому ділі та добрім слові.